Друзі, вітаю на каналі «Сім на свята». Я Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». І сьогодні, 13 грудня, святкує свій чудовий день народження прекрасна людина, щирий і ніжний татусь та чудовий чоловік Соломка Едуард із села Квасово, що на Берегівщині. Вітання, наш дорогий, приймайте від ваших найрідніших у світі людей. Від вашої люблячої сім'ї, яка від усього серця бажає вам бути і залишатися найвірнішим, найщирішим і найкращим чоловіком у світі та найдобрішим чудовим татом. Легкого вам прекрасного життєвого шляху у любові і достатку. Нехай усі твої справи, наш рідний, кажуть ваші дорогі, будуть успішними і обов'язково результативними. Нехай твоя життєва сила буде фортецею для нашої родини. І завжди допомагає ця сила знаходити всі відповіді навіть на найскладніші життєві питання. Живи, наш любий, у щоденній радості. Нехай тебе радує і тішить, що в родині усе в порядку. Ну, а наша любов нехай надихає тебе на нові і нові життєві звершення та також сміливі вчинки. Ми тебе дуже сильно любимо і цінуємо. Наш найкращий у світі татусю, кажуть вам ваші рідні. Я ж, Едуарде, привітаю вас сьогодні піснею від вашої родини з найкращими у світі побажаннями.